Миколаєві відбулася презентація особливого видання «Казки Білосніжка». Книжка покликана допомагати дітям, які щойно починають читати. Але її головне призначення – навчити читанню малих з діагнозом аутизм. Перше подібне видання в Україні гортала Наталя Якобсон. Книга зроблена зі щільного картону і вкрита спеціальним лаком, щоб якомога довше служити своїм маленьким читачам. Вона містить 14 рівних частин та інструкцію з використання для батьків особливих дітей. Але найголовніше у виданні – це наявність малюнків піктограм, які пояснюють зміст кожного слова. Це допомагає дітям, які мають труднощі в володінні читанням або тільки починають читати, долучитися до світу літератури і зрозуміти, що кожне слово, кожний цей набор букв, символів означає певну подію або предмет, або людину. Таким чином дитина легше володіває читанням, розуміє текст, відчуває себе більш успішною, а це дуже важливо для дітей, які мають труднощі внаслідок особливостей психофізичного розвитку. Книжка є перевиданням італійської серії, що розробляли фахівці, котрі працюють з дітьми з аутизмом. Методика читання тексту із піктограмами є досить поширеною в Європі та світі. В Україні подібні книжки віднедавна розробляє видання «Дивограй». Презентація «Білосніжки» відбулась у Центрі ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія». Лише в цьому закладі на сьогодні знаходиться понад 100 дітей з діагнозом «Ранній аутизм». Тож викладачам та батькам складно переоцінити важливість цієї події. Выхода этой книжки мы делали сами, как могли, кустарным способом, клеили, выводили на принтере, потому что пиктограмма – это то, что помогает ребенку с аутизмом понять нас, а нам понять их. У меня сын, у сына ДЦП, 13 лет, но у него не только ДЦП, у него еще нарушение умственного и речевого развития. Ну, я считаю, что эта книжка полезна, да, ему будет интересно смотреть и быстрее запомнит как-то эту сказку, может, быстрее начнет читать ее благодаря этим картинкам. У планах книговидавництва принаймні до кінця цього року розробка і випуск ще двох подібних книжок. Цього разу це будуть не казки, а розповіді на соціальну тематику. Це будуть історії про реальне життя дитини з нашими реаліями, з ілюстраціями нашого світу, наших особливостей, нашого зоопарку, нашу історію про хлопчика, який йде до лікаря, а також казки, продовжити серію, італійську серію з піктограмами казок. На завершення презентації один примірник «Білосніжки» подарували Центру реабілітації. На сьогодні книжку можна замовити через інтернет, але найближчим часом вона з'явиться у книгарнях міста. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.